Це не просто свято на природі з польовою кашею та розвагами, як могло бути у мирні часи у День міста. Це екоакція в умовах війни на підтримку Основ'янського лісу, який ще називають Жихарським. Більше 11 гектарів хвойних дерев нині має поступитися піщаному кар'єру. Бо за документами це вже не ліс і не частина європейського екопроєкту «Смарагдова долина». Оскільки Міндовкілля узгодило місцевому кар'єру так званий ОВД – висновок експертів щодо оцінки впливу на довкілля, за яким ця територія і є промисловою зоною. Але харківці, жихаряни, які живуть поруч, кажуть, що ті, хто підписував у Києві документ, забули поцікавитися їхньою думкою. Тому наполягають на відозві ОВД, і з моменту повалення перших дерев наприкінці травня 2024 року влаштовують екоакції, аби бути почутими. Наша позиція громади остаточна, що ми не хочемо втрачати цей ліс і цю ділянку. Є безліч місць, де можна добувати пісок, фракція там не якась там супер, тут не роблять там якісь там склянки, бутилки там і там фарфор. Тут просто цегла і пенобетонні матеріали. Тому можемо добувати пісок в іншому місці і розробити кар'єри, які будуть знаходитися не в місті Харкова, а за Харковом. Ми написали письма у прокуратуру, в міністерство. Зараз чекаємо відповідь від Міндовкілля. В ОВД ніде не написано, що там є ліс. Просто є основ'янське родовище, 1-2 ділянка, а то, що тут росте ліс, ніде не написано. Ми чекаємо законності цих документів. Ми звернулися до президента з просьбою провести розслідування на корупційні ризики і на законність цього документу, в якому не написано, що тут є ліс. Просто є ОВД. І є громадські слухання, і на слуханнях були представники, робітники заводу, а мешканців міста не було. Наразі представники громади готують звернення до суду, але мають маленьку надію, що до них дослухаються на нинішньому етапі переписки з владними структурами. Ми зараз чекаємо відповідь від Міндовкілля, щоб вони одізвали неповне ОВД, в якому не написано, що тут є ліс. Якщо вони його не отозвуть, то ми будемо тоді подавати до суду. А поки звернення у процесі розглядів можновладцями, екологічні заходи на захист лісу об'єднують все більше і більше харків'ян та громадських організацій. Ми вирішили зробити таке свято для діток та для всіх містян, відсвяткувати День міста 23 серпня. Також ми хочемо сьогодні зробити так званий подарунок для нашого міста, зберегти ліс, який ось тут знаходиться, і його хочуть зрубати. Сьогодні у нас чудова програма для дітей та для дорослих. Сьогодні ми будемо розмальовувати шпаківні. Також ми будемо проводити дитячі конкурси. По програмі в нас також польова каша, святковий стіл. І сьогодні по програмі в нас буде зустріч з кінологами, які розкажуть про виховання собачок. Також у нас сьогодні по програмі буде орієнтування на місцевості. Цей урок проведе пошуковий загін «Троянди на руці». Вся їхня фауна, всі пташки, куди їм діватися? От зараз ми наробили шпаківень, щоб діточки дали дом всім звірушкам, пташкам, які за краєм прилітають сюди в змозі спастись, якось уберегтися від обстрілу, від тої розрухи, яка на передмісті. А куди їм літіти? Куди їм діватися? А пісок можна знайти в іншому місці. І таких місць просто сотні у нас тільки по Харківській області. А викопувати серед міста Харкова, руйнувати такі краєвиди, таку місцевість, це недопустимо. Будь ласка, компенсуйте, посадіть, пройде 60 років, розробляйте кар'єр. Активісти переконані, на місці Жихарського лісу буде рекреаційна зона, а не промислова. І що голос громади наразі також має вагу. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.